Євген Долгов – співак, композитор, артист, завідуючий студентським культурним центром «Корабел». Відданий патріот міста Миколаєва, заслужений працівник культури України, засновник і керівник фестивалю «Пісні старого яхт-клубу». Віктор Коваленко – поет, композитор, співак, очолює ансамбль «Зоряний шлях», який є призером, лауреатом всеукраїнських конкурсів та фестивалів, творчому доробку, ліричній, патріотичній пісні та обробки народних творів. Ну що ж, доброго ранку. Ось ви вже перед нами знаходитесь в студії. Багато є новин, інформації. От 1 вересня, та там будуть поетичні свята. Ми будемо говорити сьогодні про музику, так? Да. І лише про музику розказувати. Я замовкаю вам слово. Значить, ну що, дорогі друзі, во-первых, доброго утра, всім хорошого дня. І я хочу сказати, що 1 сентября стартує 13-й традиційний городський фестиваль «Пісні старого клубу». Этот фестиваль с некоторых пор стал международным. В этом году принимают участие артисты из Италии, из Франции, из Израиля. Это наши друзья николаевцы, которые известные музыканты, которые в настоящее время живут в этих странах. Но они с удовольствием приедут на фестиваль и покажут свои... А вот как вы их сбираете? Вот, вы скажете, у нас... Элементарно. Я занимаюсь этим фестивалем в течение целого, каждого года. Ну, начнем с того, что это фестиваль 13-й, я достаточно опытный человек. И всю жизнь занимался работой 50 лет в культуре. В студенческой культуре Николаева и проводил всегда первые юморины в городе Николаеве и так далее. То есть большой опыт, имея организационной работы. Для меня это как бы не так сложно. Но, естественно, за счет как бы личных общений с людьми, мы с ними, я прослушиваю, конечно, новые коллективы и приглашаю тех, которых хотят увидеть николаевцы. Это Светлана Бутенко из Италии будет спать, Толя Миронов из Франции, из Парижа. Вот, то есть много интересного. Но, естественно, в первую очередь, значит, основа нашего фестиваля – это наши николаевские музыканты. Безумовно, так. Потому что идея фестиваля заключается в следующем. Во-первых, первая идея – превратить снова яхт-клуб в место отдыха николаевцев. Первая идея. Вторая идея – представить всю палитру музыкальную, существующую в Николаеве, начиная от джаза, шансон, рок-музыка. Ось, давайте на цьому зупинимось. Тобто 1 вересня ми будемо бачити і чути всю палітру музичну. Всю музику, всю музику. И заканчивается, старача идет рок-фестиваль. Идет. Фестиваль вообще идет 9 часов. 9 часов, заканчивается 5 часов, заканчивается 2 часа как минимум. То есть представлена молодежная музыка. Это рок-музыка нашей известной команды. Гримов, Апельсин, другие ребята, которые, так сказать, известны не только в Николаеве, но далеко за пределами Украины нашей. Но в первой части мы покажем всю палитру, так сказать. Люди, звезды нашей николаевской эстрады будут выступать. Виктор Семенович Белоног, которому 81 год, он с гитарой, он играл когда на этих площадках, почему пишем звезды танцевальных площадок, и будет проходить фестиваль как раз напротив верхней площадки знаменитой. Об этой площадке знают, возможно, только ваши родители, конечно, или, может быть, даже дедушка и бабушка. Скорее всего, уже бабусти знают про свою площадку. Это легендарная площадка, где начинал в свое время Александр Серов и другие ребята. На другой площадке работали Костя, Валера, Меладзе, наши воспитанники. То есть все музыканты хорошие, которые получаются в итоге. Все начинали с танцплощадок, с ресторанов, потому что там нужно играть музыку, нужно играть каждый день, и разную музыку, и люди становятся настоящими профессионалами. Віктор, так, ви теж з подарунком прийшли до нас сьогодні, пісню будемо презентувати, ми маємо невеличкий, да, і шматочок, я пропоную подивитися, а потім прокоментуємо, так? Добре. Давайте переглянемо. Наша команда, да, коли ми готувалися до ефіру, ми з натхненням слухали цю вашу пісню. Дякую, вона крута. А розкажіть, будь ласка, історію її створення. Я знаю, що вона вже має певні такі цікаві факти, ця пісня. Розкажіть про них. Ви знаєте, написалася вона в 15-му, здається, році.
От, і буквально на одному подиху, і ну, це було пару годин. Причому унікально те, що писалося одночасно і музика, і слова. Так можливо, виявляється, там буває, такі моменти бувають. От, зазвичай там музика на слова пишеться. Ну так, да, От, і, чесно скажу, це в мене на квартирі на кухні записалося, і коли я значить, поставив крапку останню, чи от останню нотку написав, підхватився з гітари такий. Тільки не кажіть, що це було вночі. Ні, днем. Ні, днем, днем. День було, так? Да, так, так. Ну, ще обично лучше пишуть. Так, да, я що і так, що вночі взагалі. Да. І художники лучше пишуть картини, і поети, і композитори сочиняють музику і пишуть стихи. Ну, кожного по-своєму. Ну, по-своєму, звісно. Так, і ви знаєте, ну дійсно, на такому підйомі я спочатку комусь, Юрій Храмов позвонив, покійному, на жаль, аранжувальнику, композитору, ми з ним тісно співпрацювали, багато він зробив аранжувань на мої пісні. І кажу, ну, кричу по телефону, що Юра є, рок'єшник класний. Ну, Юра був такий дуже спокійний, ну ладно, привозі, посмотримо. Да, да, да. І потім, власне, оставалося десь місяць-півтора до фестивалю. От. І ну, це мало для аранжування, скажімо так. Написати то написалося, а от вже сам процес подачі, концепція самої. Мені як вдохновляє наш фестиваль, пишуться к фестивалю нові пісні, сочиняються стихи, і цей фестиваль теж не буде ісключенням, будуть теж совершенно нові пісні, будуть примери пісень про їх клуб, про Ніколаїв. Це як би теж наш формат, як би це наша традиція, будемо так говорити. Нові пісні. Навіть нові исполнители. Коментарі от пісні старого клубу, навіть той, хто не полюбляє рок, ну є такі люди, да, прихильники, але все одно на фестивалі вони слухають, тому що це якийсь незвичний рок. От він якийсь особливий. Ну, справа в тому, що ми ж то грали в юності, да. Звідки рок пішов? Рок пішов 70-ті, 80-ті, ну, навіть 60-ті. Але з часом він змінювався, доповнювався, розвивався і збагачувався. І ви розумієте, що коли от там є такі слова, що прозвучало, здається, що ти слышав биєння наших сердець своїм барабаном так, і видів ліс рук над площадкою так. От раніше Євгеній Леонідович должен пам'ятати, що от танцюють, да, танцюють, а потім музиканти починають прикалуватися. От, і, наприклад, кажуть, а ми хочемо бачити ваші руки, да? І зразу от ліс рук, от так, на площадку, да, це фантастичне таке, я кажу, зрілище. І от коли писалося, в мене це перед глазами, як то все, я ж теж... А от ми дізналися секрет написання вашої пісні. Секрет написання, да. Ну, рок-фестиваль вже буде, звісно, в основному для молодежі, тому що почнеться, во-первых, в 11 часов вечора. І скажу більше того, значить. Давайте більш зараз на програмі, да, зупинимося. На програмі, давайте. Да. Першого вересня. Пару слов, да. Тож нічого. Да, скажу, да. Большое спасибо Александру Сергеевичу, нашому городскому голові. Багато хто допоміг. За поддержку фестиваля второй год подряд. Він допомагає нам, саме головне. Але я думаю, що найбільша допомога музикантам, для тих, хто буде грати, для тих, хто буде надихати, правильно, цю музику. Музикантам теж кажуть. Всім, хто бере участь в цьому фестивалі, подякую. Да. Все ж таки, коли відбудеться, щоб зараз наші миколаївці змогли... 1 сентября, 17 часов, ми чекаємо вас, починаємо ровно, без опоздання, 17 часов. Большая концертна площадка, або ж історичного здання яхт-клубу буде стояти. Поэтому все увидят, все, в общем-то, все знают. Это традиционный фестиваль, который николаївці знают и, надеюсь, любят. Віктор, ну ми ж почуємо наживо цю пісню, яку щойно презентували, правильно, в нашій студії. Так справа в тому, що в мене є та плюсовка, але гітари немає. Ні, на фестивалі ж почуємо. А на фестивалі, да. Власне, з цим, ну, я поки не скажу, що прям таке кліпом. Ну, це буде йти процес іще довго. І в процесі самої підготовки і монтажа з'являються нові ідеї. І от і одна із ідей, що ми планували абсолютно, ну, цілком, якби завершити не проект показати, але потім подумав, а як же ж не відзняти от в цьому році фестивалі, не вставити там хоч декілька секунд з цього фестивалю. Тобто процес ще буде йти якби незавершений. Натхнення вам бажаю. Дякуємо вам за організацію, тому що це, ну, це масштаби. Оцей фестиваль, він вже масштабний, це історія, і я рада, що ми і навіть ще менше покоління, наші діти вже знають про цей фестиваль. І це правда. Дуже приємно. І це правда. Я вам щиро за це дякую. Віктор Коваленко, Євгеній Довгов був у нас в гостях в ранковій студії. Люди, які надихають, люди, які підіймають настрій.